Ключова особливість цих форм для заливання бетону та формування залізобетонних конструкцій – це суттєве зниження витрат на доставку будматеріалів на об'єкт. У середньому вона досягає 50-55% порівняно з традиційними матеріалами. Унікальна складна конструкція опалубок дозволяє економити простір у кузові вантажівки. Дослідження показали, що одна вантажна машина привозить близько 715 квадратних метрів таких блоків. Щоб привезти таку ж кількість традиційних матеріалів, потрібно використовувати як мінімум 3 такі вантажівки. Ось такий розумний підбір матеріалів дозволяє зменшити вуглецевий слід будівлі, не жертвуючи при цьому міцністю та продуктивністю робіт. Ця будівельна піна дозволить виконати швидкий та якісний ремонт поверхонь із бетонних плит. Вона являє собою двокомпонентний уретановий полімер, екологічно і безпечно для здоров'я людини. В початковому вигляді матеріал є зручним для транспортування рідиною, коли майстер наносить її під осівші плити. Рідина розширюється, перетворюється на піну і піднімає плиту, тим самим вирівнюючи поверхню. Після застигання матеріал набуває твердості, до порівняння як з бетоном та цементом. Кількість піни можна тонко регулювати, що дозволяє досягати високого результату у кожному проєкті. На черзі у нас рішення від американців із оформлення під'їзних шляхів, яке назавжди позбавить необхідності прибирати сніг. Система складається із нагрівальних елементів, які при будівництві дороги викладають під асфальтовий шар. Підключаються вони до загальної електромережі на території та управляються або дистанційно, або за допомогою установки поруч. У будь-якому випадку взимку потужності системи достатньо, щоб підтримувати температуру поверхні трохи вище 0 градусів Цельсію. Це змушує сніг і лід танути, а після не дає воді, що утворилося, замерзнути. Жоден ремонтний та будівельний проект не проходить без штукатурних робіт. Полегшити цей процес та заощадити енергію та час користувача здатен наступний інструмент від німецьких виробників. Це потужна і надзвичайно проста в роботі штукатурна станція. Подача матеріалу до форсунок здійснюється простим поворотом важеля. Вага обладнання невелика, щоб у процесі роботи не втомлювалися руки. В комплект входять 3 зручні насадки розпилювача та кейс для зберігання. Ще одне рішення покликане прискорити процес будівництва багатоповерхових будівель. Це фасадна система, що складається із легких композитних панелей, які за своїми експлуатаційними характеристиками перевершують сталь і натуральне дерево. Американський виробник пропонує виготовляти панелі на власному заводі та гарантує, що продукт має порівняно низький вуглецевий слід. Крім того, панелі досить прості в роботі та монтажі. Їх необхідно лише закріпити на фасаді. До інших позитивних властивостей цієї системи відносять сейсмостійкість, вогнетривкість, стійкість проти куль, води і сильного, навіть ураганного вітру. Душова кабіна без бар'єрів, що обмежують воду – популярне на сьогодні дизайнерське рішення. Проте реалізувати його можна тільки використовуючи спеціальні зливи. Наприклад, ось такі. Ця конструкція від виробника із Німеччини має мінімалістичний дизайн і вбудовується в підлогу між кахельною плиткою так, щоб лаконічно вписатися в інтер'єр будь-якої ванни. В результаті виходить незвичайно естетична душова кабіна, яка не дає воді розливатися по всій кімнаті. Затребуваність вуглецевого волокна зростає з кожним днем. Його активно використовують у будівництві, зокрема для зміцнення різних елементів – від дерев'яних балок до опор на мостах та в аеропортах. Прямо зараз ви бачите композитну систему, армовану вуглеволокном. Її використання дозволяє будівлі витримувати підвищені вагові навантаження, робить конструкцію більш сейсмостійкою. Також композитна система здатна покращити стан споруди, приховати пошкодження і навіть змінити її функції. Сам по собі матеріал гнучкий, має високу міцність, нескладну процедуру монтажу, ще він екологічний, а також стійкий до високих температур та ударів. Садовий офіс, господарська споруда або будь-яка інша споруда у дворі менше ніж за тиждень. Завдання повністю здійсненне. Для цього потрібно лише скористатися технологією, яку пропонує компанія із Бельгії.
Стильні мінімалістичні споруди площею від 15 до 20 квадратних метрів збираються в кілька простих кроків. Спочатку, за допомогою комп'ютерного моделювання, замовнику наочно показують проект. Він може внести будь-які необхідні корективи. Після затвердження проекту деталі майбутньої споруди виготовляються у спеціальному цеху за допомогою верстатів із числовим програмним управлінням. Паралельно з цим на об'єкті підготовлюється фундамент, проводяться земляні роботи. І нарешті, коли модулі готові, вони упаковуються, доставляються і збираються у будівлю в термін від 3 до 5 днів. А так як робота ведеться із деревом, йому не потрібен час на сушіння. А значить, оздоблювальні роботи можна починати відразу після закінчення монтажу. Від інноваційних технологій перейдемо до інноваційних матеріалів, а саме до фасадного облицювання, яке пропонує фірма із Чехії. Вона являє собою тонку, легку черепицю із натуральних матеріалів, органічно та витончено виглядає як на новобудовах, так і на старих будівлях. Тішать і технічні характеристики. Черепиця забезпечує хорошу тепло- і звукоізоляцію, володіє такими властивостями, як водонепроникність, вогнестійкість, міцність. Матеріал, із якого виготовлені плити, дихає і не дає накопичуватися волосі, перешкоджає утворенню плісневи, моху та грибків. При цьому з нею дуже легко працювати. Черепиця кріпиться зверху на металеві опорні рейки, під якими можна додатково утеплити фасад. Спеціальні блоки від тієї ж чеської компанії дозволять звести садові огородження будь-якої висоти без використання будівельних розчинів. Вони мають унікальну форму, тому легко скріплюються між собою та зберігають міцність за рахунок власної ваги. Додатково конструкція зміцнюється анкерами, ґрунтом або щебенем. У будь-якому разі технологія економить час, зусилля та матеріали на будівництво. Крім огорож, вона ідеальна для створення підпірних стін та зміцнення нестійких схилів. Гідроізоляція деформованих швів та контрольних зварювальних з'єднань може доставити чимало проблем, але тільки не в тому випадку, якщо ви використовуєте цей компенсатор. Це гнучка, зручна в застосуванні мембрана, яка виконує відразу дві функції – розширюється і стискається, підлаштовуючись під шов і в той же час оптимальним чином захищає його від попадання води та бруду. Виробник пропонує широкий вибір різноманітних мембран, щоб їх можна було використовувати у будь-яких проєктах. Всі вони можуть бути покладені в тому числі на асфальт або кам'яновугільну смолу.